Українська церква в місті Крефельд, Німеччина. Знаходиться в дуже гарному живописному місті. Оточена багато зелені, дерев, кущів. Нагадує архітектуру для мене щось з космосу, як Венера або інші планети. Оточена таким напівким дах, нагадує як пояс Венери чи щось схоже. Але знак Венери. Знак Венери, так. Дзеркало Венери, так? Так. І, а для пана Дмитра, що це вам нагадує? А мені теж дуже сподобалось. Вона невеличка така, баня така цікава. Що мені цікаво, що бідні, знані українці самі ці невеличкі кошти самі зробили, створили, поставили і молилися. Оце у нас зараз і багаті, і все, а такого немає такого. Щоб не багаті, а просто нормальні українці самі зібралися. Так. Але для мене цікавинкою стала оця невеличка. Вона так нагадує дзвонаря, ключника якогось такий от висатий, і якийсь такий, як козак, який вже виходить із життя, відходить, не вже скорчився, останні деньки його тримає, якийсь великий скарб, свої якісь цінності. І оці цінності, і погляд його такий, трошки воруватий такий, а підстрижений, як точно у Гоголя вій, да? Так само. Це семінарісти колись таки виходили з семінарії. І він, оглядаючись, дивися куди? Якраз на церкву. І назва на церкву цікава – Марі Покрови. І ми в День Покрови якраз це дивимося. Так, і святкуємо. І святкуємо.